на відзначенні якої власне відбувається і цей захід, і більш масштабний захід, який у нас називається Східноєвропейський форум 500-ліття перемоги під Оршою. І коротенько лише хотілося сказати ще кілька нюансів, власне, яким чином виникала ідея про цей фестиваль, як він планувався і, власне, що в нього буде входити. Як вже говорилося, за сьогоднішній день у нас, на жаль, не так багато є дат історичних, які ми пам'ятаємо, хоча насправді їх було чимало. І саме для цього хотілося б зробити не лише культурно-мистецьку акцію, яка сьогодні відбувається, але і зробити більш комплексний захід, який би дозволяв би з різних сторін підходити до історичних важливих тем і до вибудови сьогоднішніх наших і майбутніх цінностей, важливих для України і для становлення національної ідеї як такої. З цією метою, власне, і виникла ідея з загального форуму. Форум буде відбуватися, основна його частина, 6-7 вересня. Він буде відбуватися в колишніх стольних градах князя Острозького, це Рівне, Дубно і Остріг. Детальніше про насичення програми, яка буде відбуватися саме в Острозі, вам розкаже Микола Миколайович, як куратор саме цього напрямку. В Дубинському замку у нас буде відбуватися історична реконструкція, де ми спробуємо принаймні зібрати реконструкторів, які би презентували історію українського війська за різні періоди, а не лише за початок 16 століття, до якого присвячена тема нашого форуму. Також у нас буде відбуватися презентація збірки рецептів волинської кухні. Дуже шкода, коли все наше різноманіття, таке смакове, зводиться до банальних борщів і вареників. Хотілося б, звичайно, нагадати про те, що у нас є набагато більші, глибші і цікавіші рецепти, і це ми спробуємо зробити так само. Крім того, буде ціла низка програми, яка буде відбуватися в Рівному. В Рівному у нас буде відбуватися круглий стіл з військовими експертами, де ми б хотіли обговорити сучасний стан армії, яка вона є, сучасний стан наявності, чи точніше відсутності якоїсь сталої військової доктрини, і поставити багато вагомих питань, які би впливали на подальше там життя країни. Ну а зараз я передам слово Миколі Миколайовичу, який коротко характеризує те, що буде.